Виїзд дитини до 16 років за межі України під час війни відбувається у супроводі одного з батьків, повнолітніх брата чи сестри, інших родичів чи осіб, яких уповноважив один із батьків письмовою заявою. Вона має бути завірена органами опіки та піклування. При цьому виїзд дитини відбувається без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків для перетину кордону. Також має бути наявний паспорт громадянина України за його відсутності, свідоцтво про народження дитини.